Доброго та бадьорого ранку вам бажає телеканал UA Тернопіль, програма «Файний ранок» та я, її ведучий Михайло Павлентий. Возвеселімося всі разом нині. Саме таку назву матиме концерт і має вже концерт, який відбудеться в Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка 31 січня. Про сам концерт, про ідею та учасників і взагалі про все, що буде, про все, що ви можете побачити на цьому концерті, ми поспілкуємося із людьми, які не тільки спричинилися до організації створення, але які є ідейними натхненниками цього заходу, а саме народний артист України, художній керівник Струсівської заслуженої капели бандуристів Кобзар Богдан Михайлович Іванонків та диригент капели, заслужений працівник культури України Ігор Козак. Доброго ранку, панове. Вітаю вас у студії «Файного ранку». Розповідайте, Богдане Михайловичу, про ідею створення саме такого заходу. Ну, ідея не нова, тому що, в принципі, ми колись свій час перші починали таким колективом, як заслужена капела бандуристів, тому що це не було просто якийсь гурток, це серйозний колектив був, який, до речі, в нашій області перший заспівав оригіналі ще за радянських часів колядки і щедрівки. Це було просто наш героїчний подвиг. Так, це було, доволі таке ризиковано. Це було доволі складно. В 88-му році, 89-му, не пам'ятаю. Мова йде ще про період... Так, радянський період. Радянського періоду. Там розмова йшла тільки зірка ясна засвітила, знаєте. Але ми взяли, були цілу програму, і нам не дали ні театру, ні ніякого залу в Тернополі. Сприяння було абсолютно... Так, а нам дали тільки один концерт, але потім змусили зробити два концерти в Декстильнику. Бо там було розкоплено людьми з тих організацій. Спеціальних так. Ну, люди там просилися, ніхто не дав. Ну, а ми співали в оригіналі два цей. І це був наш перший такий, що різдвяний концерт. Це був з тріском, з всім, бо то було... Ви добре пам'ятаєте цей момент, яка була реакція? Що, знаєте, що довелося після цього на своїй шкурі відчути від тих людей? Я чув ціле життя на своїй шкірі. Це мене попереджали, що мене згноють в Тернополі і так далі. Тим не було... менше це не відбило так, від вас бажання. Так, це така, знаєте, річ. Це в кожної людини є переконання, в кожної людини мусить бути якась впевненість в собі. Я завжди був переконаний, що я живу на своїй землі і буду робити так, як робили мої предки, продовжувати. Це все, що я мав підлаштовуватись під когось. І так ми тоді і зробили цей концерт. А потім ми мали дуже багато концертів за кордоном. Ми часто співали колядки, щедрівки в Польщі, були в Словаччині, в Йогославії. І нас всюди сприймали. Ширилася українська культура усім світом. Чому? От сьогодні, до речі, я хочу зустрітися з керівництвом церкви. Якщо ми не будемо сприяти, щоб ми мали якісь такі ґрунтовні декілька колективів флагманів, які би вели і показували, як це треба робити, як це треба підносити для людей, показувати, щоб люди це вчили. Це наша корені нашої духовності. Ви розумієте? Так. Якщо взяти колядки і щедрівки, то це далеко до християнський час. Угу. Це пізніший період, що ми співаємо колядки. Ну, поздоровлені щедрівки існували спокон віків, ми не знаємо, з якого часу вони існували. Тобто навіть відлік не знати, від якого часу ви стояли, він дуже давній. Це дуже давній відлік. У нас пару зразків лишилося, що ми говоримо Щедрик Леонтович, чи ще пару таких старих. Це зразки дохристиянські, далеко до християнських часів. Якісь чи... покоління в покоління передавалися і дійшли до нашого якби часу? Якби не цього не було, наш народ не мав цього. Якби ми не були мали пісню, щедрівку, мову і свою духовність, нас давно на карті було б не було його. Давно. Сьогодні часто доволі ми чуємо питання про таке самоусвідомлення так, української нації. Що є такими ключовими чинниками, що ідентифікує нас? Це мова наша, це наша традиція і культура. Ви знаєте, говорити можна дуже багато. Так. Ми привикли дуже багато говорити. А я би хотів, би ми щось робили реально. І ми реальні будемо чинки, сьогодні мову з моїм таким духовним братом Ігорем Козаком, диригентом капели, про те, як це робити. Це треба робити професійно. Сьогодні люди мають зв'язок з цілим світом. Абсолютно. Якщо б в світі, припустимо, я дивлюся, в Німеччині чи Австрії,
мали такі колядки щедрівки, у них би були такі різдвяні концерти з симфонічними оркестрами, з хорами, з солістами світу. Це ви довше. Весь світ їхав слухати. У них нема цього. Що? А ми маємо цього, а не хочемо щось робити, щоб його вивести на такий рівень. А це треба змінити. Я вважаю. Я ще в мене ще лишилося скільки часу, то я постараюся міняти. Усі зусилля докладати. Так, пане так, Ігоре, власне, звідки черпається ця вся інформація? Звідки тексти, звідки оригінальні мелодії, звучання? Як? Це проводиться кропітка робота? Така, це скорше питання, напевно, що не до мене, до Богдана Михайловича, бо він розказав, каже, що в глибокому 89-90-му році, до речі, в 90-му році після різдвяного концерту капели я прийшов в колектив. Це якраз січень. Це був поштовх до того, щоб... Напевно, що так. Я, послухавши концерт, побачивши цей запал, то гра бандури, взагалі робота керівника, бо я Богдана Михайловича знаю по музичному училищі. Я навчався в музичному училищі, він працював. І почав він черпати тут все. Ну, по-перше, що в нас Західна Україна, ми тримаємося на традиціях наших прадідів, так, бо це ми вдома чули всі, так як Бог предвічний. Це і завжди багато, було. Завжди було, поняття, завжди було з нами. У мене в сім'ї, сім'я віруюча, дідо був дяком в церкві, я, це при мені було з народження. І так багато наших капелян було, багато яких вже відійшло, яких черпали. А Богдан Михайлович свого часу розказував, де він взяв ті колядки, де він поїхав, де він сидів, де він виписував. Коли не було ні ксероксів, нічого, то все ручками писалося, руками. І принесло. Це все безцінні рукописи. Це безцінні, так, безцінні. Вони збереглися по нинішній день у нас. На самому концерті 31 січня хто виступатиме, хто колядуватиме, хто нестиме ту світлу радість Різдва? Ну, я думаю, всі будуть колядувати. Всі учасники. Ряд колядок моїх таких, що хочемо всі. До речі, ми зробили такі, ми могли співати самі цей концерт. Тому що ми маємо поки що достатньо репертуару. Не зовсім таку силу творчу ми її набираємо, але ми маємо репертуар, що могли співати колядки всі. Ну, спеціально запросили ми з Ігорем дитячий хор «Зоринка». Це для мене є якийсь серйозний зразок роботи з дітьми в області, не тільки в області, а в Україні. І ці діти заслуговують, бо вони теж несуть колядку в світ і так далі. І я хотів цим самим, разом ми думали, хотіли, щоб показати, що колядувати повинні вчитися від маленьких до самих такого зрілого віку людей, які в нас в капелі є. Тут будуть діти, будуть середні учні мої, до речі, брати участь, які ще такі середнього віку. От він так само, можна сказати, був учень, диригент капели Ігор Козак. І другий, які стоять люди, які мають по 80 років співати в капелі, які 50 років співають в колективі, розумієте? Ми повинні брати цей приказ з малих до великих, залучити всі хори. Якщо цим не займається церква, в нас зараз хоровим мистецтвом ніхто, в принципі, займатися не буде. Богдане Михайловичу, чи погоджуєтеся з тією думкою, що доволі велика кількість людей дуже обмежені має знання про колядки, про щедрівки, про різдвяний цикл? Великої кількості людей вони закінчуються на колядці «Добрий вечір тобі» і «Нова радість стала». Абсолютно правильно. Ви знаєте, я вам так скажу, що я от сьогодні маю в голові свій закладений текст, який я буду говорити людям, які повинні дбати за це. Так. Колядок є, я вам скажу, ми співаємо, напевне, 1% з того, 1% з того, що є в нашого народу. Ви уявіть собі таку річ, що колядки і щедрівки є по цілій Україні. І вони є в різних регіонах, в різних селах, в різних хуторах. І люди співають навіть одні слова мелодично. Так. А щедрівок, знаєте, це безмежна кількість. Їх сотні тільки позаписував Кошець, Стеценко, Леонтович. Це, ми говоримо, такий кусочок Колеса, Філарет Колеса, наш Гнатюк, от наш академік, який носить
звання наш університет, який, до речі, нічого свої фольклорі не робить абсолютно. Дуже шкода. Бо цього дуже не, цьому ректору було не потрібно попередньому, знаєш, їм зв'язалися. От з цього і виникає питання, чому не роблять? Чому? А тому не роблять, що ці люди, ви розумієте, що ми привикли? Коли викликали його відповідний кабінет, і йому казали, якщо не буде пісні про Леніна, про партію зроблено, то ми тебе знімемо з роботи. Ці люди привикли, коли вже їм нічого не кажуть, вони можуть робити нічого. А вони не виховані в тому, що вони цим жили. Вони жили в інакших, розумієте? Виросли в інакшій атмосфері. У нас з'явилося суспільство, купу, в яких були колаборанти, яничари, стукачі, ви розумієте? Люди збаламучене суспільство. Було, це культивувалося. І от і це культивувалось. Якщо б я був стукачем в безпеці, то я був би відкрита мені дорога, як мені казали, дадуть. Люди ці йшли туди, робили, і вони забували, вони мусили забути за то все. Ми мусимо це ліквідувати, ми мусимо це розрушити, бо інакше нема мови. Ви розумієте про щось? Так, зараз ситуація не така, як була на той час, коли вам потрібно було стикатися абсолютно з гострими питаннями. Зараз ніхто за це, ви відповідальності не нестимете за те, що колюдуватимете. І тим не менше, все одно ситуація невтішна. Ну ми повинні самі розуміти, от я кажу, в першу чергу, зараз у нас прийшов час, такий час прийшов, що якщо церква і діячі церковні, бо там найбільше люди вірять, кому найбільше? Церкві. Так. Найбільше збори, де в церквах людей збирається. Якщо церква, як всюди в світі, цілому світі, де я не був, українська церква робиться і гуртує, ми займемось, нами ніхто не буде займатися. Ніхто. Ми повинні це зрозуміти. Ми повинні це саме ви, я, він, всі, хто свідомо, ми повинні це робити. Так. Якщо ми цього не схочемо, то ми гроша не варта, не вартуємо. Панове, на жаль, наш ефірний час доходить до свого завершення, і на сам кінець я хотів би, аби ви запросили усіх бажаючих на концерт. Я і Роман. Тут що казати, ще раз запрошуємо вас 31 січня о 19 годині всіх на наш різдвяний концерт. Возвеселімося всі разом нині. І поколядуємо разом. Поколядуємо. Хай Господь нам помагає.